Сезон дорожніх ремонтів розпочато. Одразу у кількох районах міста ШРБУ проводить оновлення доріг. На Ревівці почали знімати старий шар асфальту. Працює фреза. Попередньо укріплювали і понижали узбіччя. Сьогодні розпочались роботи з видалення асфальтобетону на вулиці Богдана Хмельницького. Роботи це виключають підготовку, тобто пониження обочин, потім видалення шару асфальтобетону пошкодженого. Після чого буде розчищено, проведено в місцях, де за необхідністю вирівнюючий шар з асфальтобетону і влаштовано новий шар з асфальтобетону. Біля школи не лише відновлять асфальт, але й обмежувачі швидкості лежачих поліцейських. Після укладання нового асфальту на цій ділянці влаштують і нову розмітку. Тривають роботи і на водоканалі. Тут оновлюють територію біля будинку вздовж проспекту Свободи. Виконують заміну асфальтного покриття і прибордюрного каменю. Проводиться поточний ремонт, залаштування проїзної частини та пішохідної зони, які буде розділяти полусфери. Проводяться роботи з влаштування перебрику на бетонній основі, проводяться роботи з влаштування люків. Залучено самоскид, компресор і бригада робітників. Загалом на цей рік заплановано чимало дорожніх робіт, ремонтів автомагістралей, тротуарів та внутрішньоквартальних проїздів, повідомляють у ШРБУ. Щоправда, пандемія коронавірусу та пов'язані з нею економічні процеси можуть внести свої корективи. Втім, шляховики дотримуються намічених планів. На найближчий час вони такі. Улиці, які ми вже почали, це Небесні Сотні. Потом мы переходим на улицу сегодняшнего дня, на улицу Богдана Хмельницкого. Дальше у нас идет по планам работ и замена асфальтобетонного покрытия на пивзаводском кругу. Это на ближайшее время, на март-апрель. Это то, что касается мест, где будем срезать большой фрезой и укладывать асфальтоукладчиком. Кроме этого, делаем и пешеходный переход на улице Киевской. Приступили к текущему ремонту внутриквартальных проходов и проездов на третьем занасыпе. Начали с Мичурина 80, и мы должны отремонтировать практически все дворы на третьем занасыпе. Після занасипу у планах комплексне відновлення дворів на Молодіжному. Так заплановано на перше півріччя. І далі буде. Вулиця Первомайська от речвокзала до улицы Небесной Сотни. Также планировали заменить асфальтобетонное покрытие по улице Мичурина, это на третьем занасыпе, по улице Кучмы на первом занасыпе. Планировали делать, опять же, замену асфальтобетонного покрытия по Киевской, от въезда в город со стороны Песчаного до перекрестка с улицы Вадима Пугачева. По улице Европейской, на участке от Чкалова до Леонова. По улице Свободы остался один участок, не отремонтированный. Текущие ремонты. По улице Кооперативной, Софиевской. Под большую фрезу еще и Восточная набережная, это улица Лейтенанта Днепрова. І це ще не повний перелік. Керівник підприємства зазначає, за останні 5 років відбулось суттєве оновлення техніки, яка дозволяє проводити якісні ремонти в достатніх об'ємах. Останні роки у Кременчуці проводились рекордні за обсягом відновлення доріг, і темпи знижуватися не будуть. Олександра Демиденко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.